82 роки я не могу служить, на жаль. Меня не берут, автомат в руки не дают. А я посему думаю, хоть как-то выполнить свой моральный долг. И когда я сюда приезжаю до наших воинов, у меня моральный дух поднимается, я чувствую удовлетворение какое-то. Хоть какой-то я сделал свой внесок в эту нашу священную войну против варваров. Ми знаходимося у наших побратимів кримських татар із батальйону імені Девлета Герая. В ньому дуже багато кримських татар та мусульман воюють. І, як ви знаєте, вже почався священний місяць Рамадан. І кожен день цього місяця, зранку до закату, всі тримають пост, тобто не можна ні їсти, ні пити. І отже, ввечері розговляються їжею наші воїни, і ми приїхали до них, щоб разом з ними їх підтримати, тому що вони виконують не лише свій військовий обов'язок, але ще й духовний обов'язок, і це дуже важливо від нас підтримати їх і показати, що вони не є одні, і що ми цінуємо дуже те, що вони роблять. Понад 2 років я служу в Збройних силах України, виконуючи як обов'язок громадянина. Наразі зараз іде священний місяць Рамадан. Я тримаю піст. Сьогодні до нас завітав Кримський фронт та лідер кримсько-татарського народу Мустафа Ага. Було дуже приємно зустріти його та повечеряти з ним.